Родила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зі мною малою: «Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі». А як прийшла до берега, то дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже. Пішла собі у палати спати, та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. Не щулася, як зустріли Дніпрові дівчата, та й до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що впіймали, грали, лоскотали, поки вершу не запхали, та й зареготали. Одна тільки русалочка не зареготала.